Йому всього 8, а він вже отримав десятки дякую з фронту від українських бійців. А все через його людяники. Ігор Субко виготовляє солодощі. Варити карамель малому допомагає батько. А щойно цукерки застигають, хлопчик поспішає свій товар продати. Так, завдяки солодкому бізнесу, юний благодійник вже назбирав більш ніж 20 тисяч гривень. Про справу дорослу не за віком, а за намірами – далі. На невеличкій кухні-гуртожитку починається магія. У 4 роки батько і сином готують цукерки. Синку вже майже готова. Ігорю 8, і він виготовляє на продаж льодяники. А все зароблене передає на користь ЗСУ. Родина ще кілька років тому проживала в Росії. Мати Ігоря – росіянка. Проте малий вільно говорить українською. Хлопчика підтримує в цьому батько. Пан Денис – українець, одружився в Росії, однак жити там не став. Родина переїхала в Україну, грошей вистачило купити маленьку кімнату в гуртожитку. І від початку Великої війни сім'я Собко збирає кошти для українських захисників. Тато сказав, може льодяники робити. І я сказав, точно, давай. І так усе далі почалось. Ми вийшли допомогти ЗСУ, щоб росіяни не... Все, до побачення. За плитою порається батько, але під чітким керівництвом. Дивись, вже майже розчинився. Скоро будуть бушки? Потім карамель розливають по формах. Вже майже готово. Залишилося тільки палички втопити. За тиждень таких льодяників батько і сином виготовляють до 200. У нього свідома підтримка. Він навіть в онлайн-уроках в школі, я вчора побачив, він заходить і в нього написано «Собко Ігор, слава ЗСУ». Тим часом цукерки вже застигли. Далі – продаж. Вітрину малий облаштував просто під вікнами багатоповерхівки. Як заманити людей – знає. Візьміть льодяники на користь ЗСУ! Продаючи, малий співає та пританцьовує. Реклама спрацьовує. Льодяники розлітаються, немов гарячі пиріжки. На наших мальчиках йде. Щоб ЗСУ допомогти нашим хлопчикам. Чому ви вирішили придбати людям? На ЗСУ. А я все время допомагаю. Я сьогодні 2 платежі відправила на допомогу по 500 гривень кожен. Діткам після війни і військовослужбовцям. Ребенок робить добре діло. Як і всі ми, я сподіваюся. Понад 20 льодяників розкупили за півгодини. Ігор продає майже щодня і зупинятися не планує навіть після перемоги. А зараз робить все, аби та була якомога скоріше. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».